Як було населитися людям на цій землі? Тут було все. Непрохідні ліси, в яких водились різні звірі, річки, переповнені рибою. Поруч з густим лісом – луки, покриті чудовою травою, і неосяжний степ, в якому можна було стріти навіть диких коней. Помірний клімат, родючий ґрунт з надлишком нагороджували працю людей. У цього, здавалося, маленького міста насправді велика історія, а починається вона з 1680 року, коли на берегах річки Кремінець, притоки Красної, виростає селянська слобода Кремінна, названа на честь річки, яка брала свій початок з гори Кремневої. Цією землею були зацікавлені ще царі. Кремінна була включена в район воєнних поселень, як опорний пункт царизму проти селянських повстань. Окрім воєнної служби, люди тут займались переважно хліборобством і лісовим господарством. Та не тільки цим була відома Кремінна. На початку 19 століття були перші спроби видобутку кам'яного вугілля, яке потім надсилали разом з пшеницею, лісом та глиною через річку Красну в Дінець. За свою історію Кремінна пережила багато подій – чума, оспа, Друга світова війна, голод. Та зараз це тихе, спокійне місце, яке крокує в ногу з сучасністю. В Кремінні є все для того, щоб ваша дитина стала першою серед кращих. Змалечку вона буде гратися в великому чистому подвір'ї, обладнаному новими спортмайданчиками. В школі вчителі зроблять все можливе, щоб діти вийшли розумними та вихованими. До речі, Кремінна надає не тільки базову освіту, а й додаткову та навіть вищу. Наша районна лікарня є гарною навчальною базою Кремінського медичного училища, яке готує персонал середньої кваліфікації. Кадетський корпус, який є прикладом для наслідування не тільки в Україні, а й Європі, навчить воєнної дисципліни, а спортивний ліцей дає змогу стати майстром спорту з майже всіх спортивних напрямів. В музичній школі можна оволодіти улюбленим інструментом, а в будинку культури побороти свій страх та почати виступати на сцені. Місцева влада підтримує організацію глобальних проєктів по реконструкції об'єктів соціально-культурного значення, районна лікарня, музична та загальноосвітні школи, дитячі садочки, а також будівля міської ради. Крім того, були побудовані басейн, 2 амбулаторії та електростанція. Кремінські ліси – гордість Донбасу. Це останній великий лісний масив на території Лівобережної України. Його розміри становлять близько 40 тисяч гектарів. Майже половина лісу рукотворна. Він був насаджений турботливими працівниками лісництв. Завдяки нашим пращурам ми можемо милуватися красою дикої природи. Любителі тиші та чаруючої атмосфери лісу з насолодою зможуть відвідати Білоусову садку або Дубовий гай. Останній взагалі є унікальним місцем. Серед степу природним шляхом виросли дуби заввишки 25 метрів, які вже 3 століття чарують очі мешканцям міста. Подібного на Луганщині ви не знайдете. Багата і різноманітна флора і фауна лісів Кремінщини. Потрапивши в ліс, ви побачите вікові сосни, які своєю кроною прикривають молоді дерева. А ось і красуня березка. Так мирно ужилася із вільхою. Стоять розкошні дуби-богатирі, які охороняють беззахисний кедр. Серед цих велетнів видніються чудові квіти, лікарські трави та рідкісні рослини, котрі занесені в Червону книгу. Ліс цей не пустує. В ньому мешкають такі тварини, як лосі, олені, дикі кабани, лисиці, вовки, зайці та білки. Територія Кремінної налічує близько 130 озер. Великими та глибокими є Черникове, Леньове, Попове та Підпісочне. Кремінна – це багате та щасливе місто. Нехай в нас немає метро та хмарочосів, проте історичне та природнє багатство змушує закохатися в цей чудовий край на все життя.